Знайомся. І птах махнув чорним крилом. Пухнастик лиш зараз роздивився місце, куди прийшли. Це був звичайнісінький смітник з трьома велетенськими, переповненими металевими ящиками, на яких жовтою фарбою було щось написано. Зверху на одному сидів великий брудно-сірий кіт. Колись, певно, він був білим. Це білий, підтвердив здогадку круг, відрекомендувавши сірого. Вітаю! Я Локашина. Історія така, її підібрали волонтери, які, ну, напевно, вони щиро хотіли їй допомогти. Вони два дні пропонували на старому ринку, вона була кошенями, в неї були проблеми з вушками, бубочний кліщ, глисти, блохи, весь інший букет, вона була дуже худенька. Ну, ніхто її не захотів взяти в такому вигляді, напевно, бо ніхто не захотів докласти зусиль. Тепер теж кажуть, така гарна кітця, я би таку хотіла, але, ну, вже пізно, я теж всім кажу, що... Так що ніколи не бійтесь, допомогти якісь інші тварині, взяти її, привезти до ладу, відгодувати, підлікувати, вона буде вам за те віддана і буде мати собі свою красуню власну. Старий, ти знов приблуду привів? Не звертаючи жодної уваги на привітання, буркнув Біл. Тут і самого потрібно пів смітника перерити, щоб знайти щось їстивне. Це наша помучка, історія її така банальна, вона була маленьким кошеням, я її намагалась прилаштувати, хто не зацікавився, так не залишилась нас жити. Коли ми вирішили організувати презентацію різдвяної історії у школі Переняк, ми мали на меті просто розважитися, створити настрій собі, створити настрій своїм читачам і гостям. А потім вирішили, що чому б не поєднати приємне із корисним, ну і теж приємним, власне. Ми підтримуємо контакт із Веронікою Федосовою-Цибульською, яка є власницею притулку для тварин. І вирішили зробити таку атракцію, запросити в гості когось із мешканців цього притулку. Вона, як завжди, погодилася. Так ми маємо. Маємо гостю-письменницю, маємо спеціальних гостей і сподіваємося, що не лише створимо настрій, а й допоможемо цим безпритульним тваринам знайти дім, тому що, як казав кіт Маркіз, як це так домівка без господаря. Вона кіцька з вулиці. Її підібрали люди, які живуть в гуртожитку, яким не можна кіцьку. Інакше вона вже давно жила з нами. Тому кіцька Кенні зараз шукає собі господаря. Дуже добрі руки. Ось така справжня котяча презентація оповідання відбулася сьогодні у Луцьку зі справжніми котами. Можна її потягнути?